4 дні у підвалі житлового будинку знаходиться живий кіт. Металевими гратами його тут заварили працівники ЖЕКу. Олександр Стратийчук в цьому будинку мешкає не один десяток років. Чоловік розповідає, разом із сусідами годують дворових котів та доглядають за ними. Каже, чотирилапих тут було набагато більше, але після того, як мешканці будинку за власний кошт їх стерилізували, біля під'їзду залишилось 7 кішок. Вони от жили от в своїй цій колонії і пряталися в цьому підвалі. Підвал десятиліттями нікому не потрібен, там нога чоловіка не ступала. Та кілька днів тому працівники ЖЕКу всі доступи до підвалу вирішили заварити. Ніяких кошок тут не буде, вони тут бути не повинні. Системи, знаходящиеся в цьому приміщенні, принадлежать нам, і ви туди не повинні мати ніякого доступу. Поставили решітку. Такі несподівані активності ЖЕКу мешканці будинку здивувались, адже, за їх словами, комунікації, як і інший благоустрій під'їзду, робили власним коштом. Взагалі непонятно даже. Крыша тече, там заливає, все ми робимо своїми средствами. Ми білили цей дом і робили каналізацію. Этот пол наш, от эта взлетная посадка наш, все це за наш счет. За кілька днів після того, як двері в підвалі та вентиляційне віконце заварили, мешканці почули – там залишився кіт. Відкрив двері фонариком, мобільником, освітив, побачив, що там замурована заживо кошка. Як, коли, ну, ми не знаємо, тому що коли цей тріск, шум, суматоха, вони всі порозбігалися, слоняються безпризорно по двору. Самотужки дістати тварину з підвалу мешканці не змогли. За допомогою звернулись до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Представники підприємства, аби врятувати кота, викликали патрульну поліцію. Правоохоронцями були запрошені представники ЖЕКу «Зоря», які пояснили, доступ до підвального приміщення закрили через те, що там було брудно. Було дуже грязно. Ми своїми силами убрали це приміщення. Ну, є ж якісь санітарно-гігієнічні норми, теж, які у нас ніхто не відміняв поки. Інспектори патрульної поліції наполягали на тому, аби представники ЖЕКу таки зняли грати повністю. Працівники заважали фіксувати цей процес на відео та перешкоджали роботі журналістів. Та попри це, чотирилапого таки визволили. Тепер доступ до підвалу відкритий. Згідно правил утримання житлових будинків та прибудинкових територій, він і має таким залишатись. І не тільки заради комфорту котів. Адже, як показала ця історія, у разі аварії з комунікаціями зайти у підвал мешканці будинку змогли б не раніше, ніж за годину. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.